є договір типовий, де чітко вказане, що за розрахункову одиницю розподіленого та спожитого природного газу береться один кубічний метр природного газу, приведений до стандартних умов, визначених в Кодексі газорозподільних систем. Отже, за що на нас було накладено штраф, і як регулятор на свої ж законодавчі акти, посилаючись, накладає штраф і підписує ці нормативні акти, потім сам їх не виконує, для нас, в принципі, це абсолютно незрозуміло, і рішення регулятора є абсолютно просто заполітизоване. Так на прес-конференції прокоментував рішення про штраф, накладений Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, комерційний директор ПАТ «Хмельницькгаз» Олександр Надольний. Зокрема, комісія зобов'язала товариство до 5 квітня зробити споживачам перерахунок за невиконання рішення про заборону дорахувань у платіжках за газ і за порушення ліцензійних умов. Повний тариф 8,54 за кубічний метр. І далі йде торгова націнка, отримує «Хмельницькгазбуд», транспортування отримує «Укртрансгаз», розподіл отримує ПАТ «Хмельницькгаз». Хмельничанка Марина Сіроглазова каже, у тарифі закладено кілька розцінок. Якщо повний тариф 8,54, значить, з них значить, природний газ написано, отримує НАК «Нафтогаз Україна» 7,48, ну і там далі, 7,48, якщо округліть. Торгова націнка, значить, 0,19, транспортування отримує оце, що «Укртрансгаз» 0,17, далі розподіл отримує ПАТ «Хмельницькгаз» 0,71. За січень от, 167,86. Тариф Марина вважає завищеним і каже, що люди, котрі проживають у власних будинках, сплачують ще більше. Багато дуже знайомих в приватних будинках. Це от для них це досить складна ситуація, тому що їм треба дійсно дуже багато кубів для того, щоб опалити, обігріти свою оселю. Навіть якщо оселя невеличка, все одно виходять дуже-дуже великі суми. На мою думку, що по відношенню до іншого населення, яке чесно відноситься і відверто до своїх платежів, відповідально, то це буде несправедливо. У публічному акціонерному товаристві «Хмельницькгаз» вважають рішення комісії неправомірними. Кажуть, через недоопрацювання держави на підприємстві зафіксовані збитки, а тому свої права відстоюватимуть у суді. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.